На площі Петефі у сквері вже й місяць кипить робота. Улюблена зона відпочинку містян у центрі Ужгорода змінюється на очах. Нині будівельники тут активно встановлюють бруківку на пішохідних доріжках та монтують вуличне освітлення. І вже готові облаштовувати під розлогими деревами лавиці. Поруч будуть смітники. У сквері також оновлять трав'яний газон. Перевтілений парк до вподоби містянам. Навіть зараз, коли ще триває ремонт, тут людно. Конструктивно чудово, по кольору чудово. Подобається? Дай Боже, щоб всі такі місця, там, де люди ходять, там, де не там закутки нашого міста, щоб всі місця були такі ж. Нове все одно буде багато прилікати увагу, але очікується не гірше, ніж біля пішохідного моста. Міський голова Ужгорода Богдан Андрієв особисто контролює хід будівельних робіт, дбає, щоб вони були якісними і завершились вчасно. Ми використали існуючий матеріал, який тут був, докупили частково нової бруківки, щоб надати скверу сучасного вигляду, але використати і цей матеріал, який вже тут був викладений ще десь у кінці минулого століття. Гармонійно впишеться вже в існуючу площу, де ми провели капітальний ремонт поряд на площі Шандора Петефі. Тут також будуть влаштовані нові світильники, нові урни для сміття і також ми ще додатково облаштували велопарковки. Оновлений сквер гармонійно доповнить відремонтовану раніше площу Петефі і підкреслить красу старовинного Ужгорода.